Я вас вітаю, шановні друзі. Традиційно ці порі на ЕКО-ТВ. Ми розпочинаємо нашу передачу від першої особи. Для вас, як і завжди, з задоволенням працює ведучий Сергій Дейко. Я радий вас всіх бачити. Нагадаю, принагідно, три гості, три блоки. І ми обговорюємо ті теми, які на часі. Сьогодні багато є про що поговорити. Резонансні є деякі події, з чим вони пов'язані, як далі це матиме, який, вірніше, далі, надалі це матиме відбиток на внутрішню ситуацію, на зовнішню ситуацію. Ну і, власне, деякі заяви і та ж таки робота Верховної Ради. Багато є ініціатив, які невідомо, як будуть далі виглядати. З точки зору реалізації, все це будемо сьогодні обговорювати. У нас є вайбер, в нас є телефон прямого ефіру. Якщо є бажання, є можливість, будь ласка, активно долучайтеся. Я ваші тези, ваші запитання буду гостям озвучувати, якщо це вайбер. Якщо це телефон прямого ефіру, будь ласка, беріть слухавку, телефонуйте і висловлюйтесь з приводу того, що ви почуєте або що ви взагалі думаєте з приводу того, що ми сьогодні будемо обговорювати. Політичний аналітик Ігор Рейтерович є нашим першим гостем. Пане Ігорю, я вам тисну руку. Добрий вечір. Завжди. Добрий вечір. Радий вас бачити. Прошу, будь ласка. Так, ми трошки з вами перед передачею там поговорили. Зливи, не зливи. Це ми далі з вами поговоримо. Злив інформації мається на увазі. Резонансна тема. Ви абсолютно сьогодні мене правильно запитали, чи вгадаєте, чи давайте вгадаємо, з якої теми ми розпочнемо. Тут, як кажуть, вгадати немає чого. Але я так підв'яжу трошки далі. В Кремлі вже встигли заявити про свою непричетність до замаху на пана Шефіра. Взагалі, таке враження складається при тому всьому, що це резонансна штука. В шофера чи в Шефіра там стріляли. Чому не в скло, а чому десь кудись там в двері. Це є компетентні органи. Хай це все вивчають, там балістика і ці всі напрямки, там, да, як воно це все. Ви скажіть, таке знову враження, от я почув ледь не перший комент людей, які стежать за ситуацією, що знову нас від чогось відволікають. Але вже так, від чогось тоді нас відволікають, якщо відволікають такими, вибачте на слові, мегарезонансними речами. Прошу, будь ласка. Дивіться, або нас, ну не нас, а точніше депутатів до чогось примушують. Примушують. Наприклад, завтра проголосувати про закон щодо олігархів. Попри те, що сьогодні з'явилася інформація офіційна від Венеціанської комісії, що вони готові його розглянути, вони його розглянуть до середини грудня. Це так. І буде відповідний вердикт. Так? І за чутками так, представники наших західних партнерів, ну, дипломатичні представники, в принципі, сказали, що в тому форматі, в якому поданий цей закон, він суперечить в тому числі асоціації України з Європейським Союзом. Тепер давайте підв'яжемо. Вже ніби буде позачергове засідання, уже ніби цей законопроект, як і анонсувалося, буде на розгляді. І так може вийти, що якщо ну, підв'язати цю подію, там десь когось психологічно до цього, як кажуть, схиляють, да, принуждення там, к голосуванню, к міру да, в цьому питанні. А потім раптом уявімо ситуацію наприкінці грудня, абсолютно правильно ви сказали, Венеціанська комісія якийсь свій вердикт дає, що воно там порушує якісь там засадничі, я не знаю, права і свободи людини. Правда? Ну і як це буде виглядати? А закон вже, ну тоді треба або набуває чинності, хай там з нового року, після рішення Венеціанської комісії. А уявіть ситуацію, Венеціанська комісія дає те рішення, про яке я сказав, а депутати проголосували за нього. Ну, вийде, як це буде виглядати? Вийде президент і скаже, що так, ми мали на увазі рішення Венеціанської комісії, вони не розбираються в тій ситуації, яка в Україні. Та й мета ж буде виконана. Вони цей закон приймуть, він в медійну, скажімо, сферу піде, максимально його якось десь розкрутять, ну а далі почнуть імплементувати окремі положення цього закону в інші закони. Тут же ж питання не в самому законі. Сам по собі це нуль. Да, він жодним чином не має відношення до боротьби з олігархами, там, зменшення їхнього якогось впливу і так далі. Там ключове слово – це реєстр. Реєстр. От якщо це буде на рівні закону, потім можна вносити зміни в закон про вибори народних депутатів, закон про вибори президента, наприклад, да, і багато інших якихось законів. На свого часу був такий сайт, він продовжує, по-моєму, існувати, і миротворець, пам'ятаєте? От типу такого. Дивіться, це ж ну, миротворець все ж таки виконує трошки іншу функцію. Розумію, він неоднозначно. Я відразу кажу, що іноді туди попадають люди, які ну, з дивних причин туди попадають. Це ж про це. А тут просто більш глибока буде. Розумієте, миротворець ні на що, крім суспільного сприйняття, за великим рахунком не впливає. Ну, це не є офіційною базою Міністерства внутрішніх справ чи Служби безпеки України. Туди попадали деякі люди з МВС, ССБУ, так, да, так, наприклад. Так. А от закон,
який на рівні Верховної Ради, ну він же буде мати статус відповідно закону, значення закону. І от як його далі будуть викручувати, це питання вже насправді дуже цікаве. Стосовно ну от сьогоднішньої, скажімо, події, ну знаєте, є і багато інших речей, від яких можна відволікати, починаючи від наближення все ж таки розв'язки по справі вагнерівців. До речі, риторика навіть очільниці тимчасової слідчої комісії за останні кілька днів дуже сильно змінилася. Якщо вона раніше хоч говорила. Ну, там не все було зрозуміло, але можна було щось, знаєте, дістати для себе. Якась логіка, якась лінія була. Тепер вона просто збилася на схематичне, без коментарів. І я думаю, що ну, цей момент, да, моментів багато інших насправді є. Там наближення опалювального сезону. Оце я про це навіть і мовчу. Слухайте, знову нас підводять під, по суті, під локдаун. Да? От з'являється багато дуже таких от чуток. Сьогодні там про обов'язкову вакцинацію говорять. Воно здається, що воно може десь якоїсь значення не має. Але коли ну, спливає така історія з достатньо непублічною особою, і я, от, до речі, виходячи з цього, не сильно вірю в якийсь там російський слід. Да? Тому що це, не в плані там, тому що росіяни це не могли зробити. Вони якраз могли. Да, просто ну, для них сенсу в плані цієї особи не було. А от по іншим багатьом речам, просто нас намагаються перевести знов-таки на те, версія перша, яку каже Міністерство внутрішніх справ, так. Російський слід. Потім якісь внутрішні там розбірки там, і створення дестабілізації в Україні, але це також може на собі, за собою тягнути російський слід. Ну, слухайте, нам представники влади кілька тижнів назад сказали прямим текстом. Я вам скажу, пане Ігорю, ви правильно говорите. Я не буду прізвище називати, я цю людину знаю дуже довго і поважаю. Але от риторика її в ефірах різних, в тому числі я з ним скільки разів в ефірах спілкувався. А де підстави, наприклад? Да? От яка основа стверджувати саме так? У мене, каже, немає жодних сумнівів. Це цей слід. Ну, ну там на різні теми. Ну, на різні в основному теми. Рука Кремля. Ні, я ну кажу, слухайте, ми ж якось тут не слідство, да, ми ж якось тут ну, не дивіться, суд. По багатьом. Мене каже, немає жодних по багатьом, дійсно, все, і ніби і все вже. Дійсно, по багатьом іншим моментам, отакого, скажімо, штибу, там дійсно слід серйозно розглядати саме російський слід, тому що їм це вигідно. Коли нас вбивають, наприклад, нашого там розвідника в центрі столиці, да, це зрозуміло. Це зрозуміло, да, вбивають людей, які мають якусь там. Це може і не російський слід, але принаймні можна підв'язати, можна. Тому що це їм може журналістів, наприклад, да, це зрозуміло створення певної там. Дестабілізуючої ситуації. Тут я все ж таки б на це подивився з іншого боку. В першу чергу, з боку, але це відкинули на чомусь представники Міністерства внутрішніх справ, з точки зору якихось негараздів, які є безпосередньо всередині самої влади. Навіть так. Ну, дивіться, всі чудово знають, що кілька вже місяців, по суті, Шефір за великим рахунком відсторонений від процесу впливу там на основні якісь рішення. Да? Все це монополізував Єрмак. Він же кілька разів розповідають, про це писали журналісти, поривався вивезти навіть речі з Офісу Президента, тому що, ну як, він був найближчою людиною до Президента, вони стільки разом пройшли. Президент на нього переписав свою власність у вигляді 95-го кварталу. От мало ж хто про це ну, зараз згадує, а хоча це було зроблено офіційно. Він перед тим, як він став президентом, в процесі вже безпосередньо там, підготовки до інавгурації, офіційно вони документи, він свою частку передав йому, ну, потім сказав в інтерв'ю той же Шефір, що я потім поверну, коли він вже не буде президентом. Тобто рівень стосунків... Ну, ми ж розуміємо, вони сусіди, вони на чотири родини купили чотири будинки. Це ж ну, публічна інформація, ми ж нічого скажімо, зараз не вигадуємо. Так, вони самі про це говорили. І ця людина займала посаду неформальну, ну, яку можна назвати як комунікатор з олігархами. Всі олігархи приходили до нього. Вони вирішили з ним усі якісь питання. Але в нього виник конфлікт всередині команди. Тому чому не розглядаються версії, в тому числі інсинування? Їх треба розглядати. Я думаю, речі, всі версії треба я сьогодні ну, від колеги-юриста абсолютно нормальну версію почув. Да? А чому серед тих трьох версій, які озвучені, ну, хоча б гіпотетично не представлена версія, що цілю дійсно міг бути водій? Ну, це ж треба відпрацювати, дай Боже йому здоров'я. Так, да? Ми розуміємо, що там 0,5% імовірності, але якщо ви серйозні слідчі, ви виходите і кажете, в нас є там 7 версій, будь-які, там було 2 людини.
І ця версія повинна бути. Може, але дві версії або три версії і відпаде завтра. Але принаймні всі можливі версії треба озвучити. Ми не криміналісти з вами, да? Але ми, в принципі, ну, логічно там розмірковуючи, розуміємо, що треба було б накидати більше таких варіантів. Бо коли виходить представник і міністр, ну, і різні представники, і каже, в нас так. Три версії. І всі ці три версії політичного характеру. Скільки зараз зброї, правда, і які люди подекуди бувають, і не дуже врівноважені. Тут треба різні версії. Може, хтось себе хотів там увагу випадково, привернути. Да, там переплутав автівкою номери. Тут і така версія. Слухайте, ну має версія право, навіть життя, випадкова правда? Може просто випадково. Бути. От людина вийшла, побачила перший автомобіль і вирішив його розстріляти. Так, і просто розумієте, коли робиться заява і все зводиться до трьох версій чисто політичного характеру, характер, які дуже, ну вибачте, цинічно це звучить, але вони вигідні певним політичним силам і владі значною мірою. Ну тоді у багатьох громадян, я ж дивлюсь навіть соціальні мережі, в них виникають абсолютно обґрунтовані сумніви. Бо якби нам озвучили 7 версій, 8 версій, потім сказали, що ми вже відпрацювали, відкинули таку. 2-3 дні, це ж не треба багато часу. Тоді рівень би довіри був би набагато вищий. Я сьогодні подивився деякі там і фото, і теж такі коментарі читав, як от і ви в соціальних мережах. То, знову ж таки, ну всі ж прекрасно знають, який в нас, якого сторонній в нас рух, правда? Можна ж зрозуміти, де сидить водій, бо він же не змінить своє розташування в автівці. Ну, таке враження складається, і дивіться, що ще один важливий все дуже момент. Так якось коментарі представники дивно, «Слуги народу» з приводу трьох основних версій почали давати буквально за кілька хвилин після того, як відбулася ця подія. Ну, слухайте, так не буває. Так не буває. Ну, десь хвилин 20-30 мінімум, коли це, ну, про це було відомо, з різних джерел тільки починала збиратися інформація, але я в цей час якраз включив телевізор, да, ну, мав можливість, інформаційний там був канал один, ну, так. І там в кулуарах Арахамія, от прямо, ну, от його, ну, беруть в живому часі, да? І він відразу видає три версії, які потім один в один повторює, по суті, вже представник Міністерства внутрішніх справ на брифінгу, який вони дають через півтори години. Ну, знаєте, це дуже нагадує, що коли, ну, вони готові, щось подібного вони очікували. Я розумію, до чого ви. Таке враження, от з огляду на те, це що не теорія сказали, змови там жодним чином. Просто таке враження, з огляду на те, що ви сказали, що ніби як МВС послухало, що скажуть депутати, лідер фракції, і мовляв, ага, ну треба ж якось в унісон іти, правда, то виходять вже на брифінг і офіційно, як дивіться, профіль. Арахамія каже, російський слід, олігархи, дестабілізація ситуації вигідна деяким політичним силам всередині країни. Все. Через півтори години виходять представники МВС, які мають більше інформації, які були на місці злочину. Там Нацгвардія до сьогоднішнього часу, ну, години цієї повзає по всім тим лісосмугам, все вичісує, траву косить і шукає якісь там докази. Добре, давайте ми, знову ж таки, ми ж тут не слідство, і добре, що хоч версії якісь розглядаються, можливо, якась іще підв'яжеться там додатково, можливо, не підв'яжеться. Щодо того, там рука не рука, це хай працюють, вони з податків наших гроші отримують за таку роботу, бо це їхня профільна робота. Якщо все ж таки підв'язати сюди, ви вже так з цього почали, тему олігархів, то тепер як виходить? Тепер депутати, які будуть голосувати або мають намір там не голосувати, або в них є якісь сумніви, тепер в кращому випадку мають жовту кнопку, да, натиснути. А як же ж зелену. Ну, розрахунок на те, що вони повинні, випадку, ну, що, що, вони повинні натиснути зелену. А тепер як водії будуть себе почувати, їхні в тому числі? Уявляєте, от зараз сидять водії і думають, окей, я ж йому там в голову не влізу, патрону, да, своєму, а завтра він щось не туди натисне, а мені його везти додому? Ну, про це ніхто, на жаль, не думає. Ну, тому що вони ж думають про виключно про себе, там, якісь свої там родини, близьких там родичів, друзів там, і так далі. Але історія насправді дуже симптоматична, тому що багато хто з депутатів сьогодні навіть в закритому режимі відмовлявся взагалі давати будь-які коментарі. Але час від часу, ну, з'являються якісь інсайди, і ніхто, в принципі, не вірить в те, що це реально могли там інспірувати ті сили, проти яких будуть прийматися закони. Ну, що логіки в цьому немає. Але вони кажуть, що це дійсно виглядає як певне таке стрикало для нас, що от завтра такий важливий день, от дивіться, вони вже перейшли червону межу, вони вже починають вбивати. При тому, до речі, останній момент дуже важливий. Пан Шефер відомий тим, що він,
Ну, не публічно. Публічно він 3 інтерв'ю дав, перебуваючи на своїй посаді. Так, там, теж, да? От, три. Я всі три читав, вони були цікаві, але він такий обережний дуже був. Так, так. І славився тим, що він дуже так, знаєте, достатньо агресивно відреагував, коли до нього підходили журналісти під час прес-конференції останньої президента. І він їм казав, що він не публічна особа. Хоча вони кажуть, ну як же, ви перший помічник президента. Він каже, у мене на громадських засадах, я не повинен нічого декларувати. Та зразу, далі. Так, але суть не в цьому. Водорозділ такий як поставив, кажуть, так. Він якраз був категорично проти цього закону. І казав, що це ну неправильно, що ми не зробимо нічого доброго, ми зробимо тільки гірше, і ми можемо спокійно вирішувати питання нормальної деолігархізації за допомогою нормальних європейських демократичних якихось там світових методів. Тоді, з огляду на те, що ви сказали, от який сенс? Ну, да. А можна було якось його нормальним зробити, цей закон, щоб можна. Потім, грубо кажучи, і комісія європейська за демократію через право, так вона скорочена звучить, Венеціанська комісія, і взагалі щодо якоїсь юридичної чистоти, взагалі практичної чистоти, ну, якщо і виникали б питання, то мінімум. Можна було якось так, якщо вже заяви йдуть, все, ми там зараз будемо олігархів там обмежувати по повній програмі, там вплив на політику, на бюджет, десь там якісь нюанси. Так його прописати, що всі просто почитали, подумали, оце дійсно влада робить кроки вперед, так? Безумовно, ну для цього взагалі не треба було окремий закон саме про олігархів приймати, да? Треба було приймати закон про лобізм. Змінити структуру і призначити нормального очільника антимонопольного комітету. Тому що ми от багатьох запитаєш, вони не згадають, хто його очолює. А це повинен бути дуже серйозний орган в умовах, як вони кажуть, кланово-олігархічної економіки. Він повинен бути головним, да, який за всім повинен слідкувати. Речі, так. Внести зміни там. Кажуть, що там очільниця якраз там дотичність якусь має там до яка, президента. Ну от бачиш, мені... ось. Да, це ось. Відомі всім факти. Да. От з цього треба починати. Але пана Бойка і пана Чечетова, царство йому небесне, пам'ятають усі, правда? Бо ну, то, пам'ятають. Як би хто б до них не ставився. Пам'ятають. І пані Семенюк Самсоненко пам'ятає. Да? Тобто, може, якісь рішення, які вони десь приймали, да, вони хай були хаотичні, не систематичні, але принаймні ми знали, хто це. Бо були деякі моменти, коли цей там і антимонопольний комітет, і фонд державного майна ставав, грубо кажучи, в позу так, і казав, що ми от якісь там речі взагалі не будемо робити. Зараз ми не назвемо ні очільницю, ну, переважна більшість людей, ні очільницю антимонопольного комітету, ні очільника фонду державного майна України. Хоча треба було починати з них. І всі європейські країни, Сполучені Штати Америки, вони починали з цього. Дивіться. А в нас що зробили? От знов таки, критерії, які розпливчасті. Ми з колегою нещодавно на одному ефірі, навіть він там навів такий приклад, що там 4 критерії, так. Згідно мінімум 2, будь-хто з нас може попасти в список олігархів. Угу. Вплив на засоби масової інформації. Ви що, не маєте такого впливу? Маєте. Ви ведучі популярної програми. Вас дивляться там сотні тисяч, можливо, мільйони я глядачів. Зараз можу сказати, наприклад, що, ну дивіться, так, гіпотетично, шановні, увага, це я зараз фейкону. Я можу сказати зараз, що Верховна Рада сьогодні заявила про свій саморозпуск. Ви так, вау. І багато хто я зроблю повірить. Півхвилинну паузу, потім скажу, це я пошартував, але ці півхвилини люди це будуть буде шукати, запущена інформація. Буде запущена інформація. Ходити да, інтернетом дивитися, що це, як це, коли це, що я пропустив, що я не пропустив. Ну, дивіться, потім... вплив на політику також можна знайти. Можна. Статки, там чіткого критерія, ну, в плані 80 мільйонів, але знов-таки, як їх оцінювати, да? Оцінити якісь там активи. Хтось каже, що тут в мене обручка, да, вона може коштувати там одну суму, але хтось її оцінить 80 мільйонів доларів. Це вже як оцінює. Скаже, що вона, наприклад, я гіпотетично, ну, скіфська якась логічно, там, так, да, так. Історична і так далі. От всьому ця суть, да? І можна було зробити нормально, зробити реальну деолігархізацію, але, ну, вирішили піти дуже таким простим піарним шляхом, для того, щоб не стільки боротися з олігархами, а скільки просто здобути собі якісь там бонуси. Врешті-решт, нема де правди діти, 90% громадян України на сьогоднішній день погано налаштовані щодо олігархів. Але з цих 90% ніхто не каже про необхідність прийняття окремого закону. Люди говорять про націоналізацію, реприватизацію, доплати, зміну там якихось умов функціонування бізнесу. Про щось це говорить влада, яка каже, що ми прислухаємося до людей. Вони взяли тільки цифру незадоволених, але не подивилися в глибину, бо там же громадяни пропонують реальні механізми, як вирішити цю проблему. Я читаю такі інформації подекуди, знаєте, і тільки дай Бог там всім здоров'я, але зараз я, як кажуть, знаєте, красу гри і формулювання. Хоча все тут логічно, але от людина зараз, знаєте, яка там пороги, наприклад, в судах там оббивала або на суддів або на суди, своє в неї там, грубо кажучи,
надто люб'язне ставлення. От читає вона такий, наприклад, заголовок. Сьогодні, 22 вересня, розпочався прийом документів від кандидатів на посаду члена етичної ради, що формуватиме Вищу раду правосуддя за квотою Ради суддів України. От людина думає, йолки-палки, да вже ж формуйте ту етичну раду, там ці ради, ці комісії, давайте ми ще там додаткову якусь там групу складемо. Там он створилося сьогодні, вибачте на слові, міжфракційне об'єднання, яке там називається «Енергоефективна Україна». Мегаефективна Україна енерго. Можна супер-пупер енергоефективна Україна. Мені цікаво, що це дасть на виході. Пам'ятаєте, фільм був цікавий, да? Там був, говорить, такого не видів, а бухгалтер сидить і говорить, а що мені це виліться? Тобто йому там оці всі... Все нормально, йому цікавить. От в результаті що це дасть? Стільки інформації такої, я заплутуюсь подекуди. От все це називається дуже гарним таким терміном «ІАД». Та, імітація активної діяльності. Насправді, вихлоп буде мінімальний. Ми ж чудово розуміємо, що щось всі ці... буде, звичайно. Ні, ну, такі, по судовій системі там якісь зміни, зрозуміло, ні, ну, будуть. Приклад, насправді, дуже гарний. Ну, да? Так, тому що в нас, коли знов-таки громадян питають, громадяни кажуть, там, погані суди, да? Нечесні суди, судді приймають там дивні рішення, не викликають людей там на ці судові засідання, вирішують все там десь під столом, їх звільняють за те, що вони судили Майдані всіх там, за порушення присяги, вони поновлюються. Ну, ми ж таких прикладів безліч знаємо. Там, всі з таким стикаються. Да? І потім вони отак, от як вони звикли там під столом вирішувати всі питання за якісь там гроші, вони і вирішують далі. Але тут принаймні щось буде, бо, знаєте, десь Європа тисне, десь у громадян рано чи пізно терпець урветься, і вони з цими суддями почнуть по-іншому просто спілкуватися. Да? Не так, як вони спілкуються зараз. А по всім іншим моментам, якісь комісії, міжфракційні, міжнародні, там ще, або як президент створив геніальну абсолютно нову, значить, оцю групу протидії запуску «Північного потока-2», якого очолив там Єрмак. Да? Ну, не супер, тільки треба було її створювати рік назад. А якщо навіть її створити, от протидії, от знову ж таки, знаєте, я ж не те, що там якийсь реверанс там в бік там Кремля, не дай Бог. Але просто якщо такі мільярди вкладаються, якщо вже навколо цієї теми подібний резонанс світовий, то, як правило, такі гравці, як Путін, там, Кремль, такого ж типу люди, психології такої, да, такого модусу операнді, вони дошибають це вже до кінця. Тому що, ну, це вже, як, знаєте, як кажуть, справа честі просто. Да. І от група протидії. Ну, протидіяли. Там свої інтереси. Там... Ми ж бачили, робота велася. Не можна сказати, ніхто нічого не робив. Але економіка перешибає тут політику. Просто. Ну, десь перешибає, але дивіться, треба було це робити. Ну, ні, групи можна було створювати, ну, тільки не тоді, коли все вже закінчено. Це треба було робити рік назад, півтора роки назад. Тоді ж чудово розуміли, що рано чи пізно прийде цей час, ще нічого абсолютно не робили. І тепер, коли ситуація вже вирішена, вони починають створювати якісь групи, що, ну, виглядає дійсно профанацією. Тому що вони ж самі розписуються в своїй недієздатності і некомпетентності. Це свідчить про те, що таку знаєте, от і мислення стратегічного, і якоїсь такої стратегії, суто от стратегії, бо мислення мисленням, і ще треба оформити це мислення, якщо про державу йдеться, да, і про державні інтереси. Ну, слухайте, в них горизонт чином якось немає. Ну, в них горизонт прогнозування, за словами вашого колеги Олександра Мартиненка, да, 2 тижні. Ну, про що, ну, може що мовити? Це, прогнозування? Це горизонт прогнозування. 2 тижні для країни, яка знаходиться в центрі Європи. І от тому ми от почали з історії там про ООН. Я сказав би, навіть 2 роки – це теж було не горизонт прогнозування, правда? Ну, хоча, це таке, знаєте, середньотермінове. Ну, якось. Хоча ближче до короткотермінового. Років з 5-10. От 5-10 – вже нормальний варіант, да? От ми почали з теми там обстрілу, да, там першого помічника президента. Так оце ж звідси такі історії виникають. Коли в тебе дуже маленький горизонт цього прогнозування, ти дієш виключно як тактик. У мене завтра голосування, голосів немає, треба, щоб зробити, щоб голоси так, з'явилися. Подивимося, як воно буде виглядати завтра, а якщо завтра раптом щось піде не так, або не сяк, то тоді ми вже завтра подумаємо про післязавтра. Ну, це ми так можемо з вами жити, да, з огляду на те, в якому настрої ми прокинулися, і сонце світить, і дощ іде.
А держава так не може, дивіться, органи влади тому так що не може. От ми говоримо зараз про державу, а там люди мислять категоріями не держави, там люди мислять категоріями влади. Mm. Вони от цією історією ще додатково хочуть бити ще одного зайця, якого звати Разумков. Ну, прив'язати його, прив'язати його також до цієї історії і так далі. Тому в них зараз все звелося виключно до збереження і примноження влади. На жаль, слухайте, там є нормальні люди у владі, да? Є речі нормальні, які робить влада. Не можна сказати, що у нас тотальна зрада. Але в цілому зараз все звелося до того, щоб цю владу максимально зберегти і примножити. Подивіться, про Разумкова ви згадали. Дивіться, я от зараз так накину просто ілюстрацію, а далі вже про Разумкова і про його майбутнє ви конкретно мені скажете. І нашим глядачам. Подивіться, я не можу зрозуміти логіки, хоча десь внутрішньо можу зрозуміти людину, але логіки, якщо це політик, якщо це найвищий законодавчий орган, вибачте, не можу. Якщо ти йдеш чи по списку тієї чи іншої політичної сили, або на окрузі ти маєш 25% плюс тільки тому, що ти під цим брендом йдеш і проходиш, ти приходиш в парламент, в тебе значок, в тебе мандат, в тебе все нормально, ти починаєш грати якусь абсолютно свою гру, в футболках певних там приходити, або гасла якісь там виголошувати. У мене зразу виникає питання, так а ти ж йшов з цією командою, ти тоді не знав? Да? У Разумкова, якщо про нього говорити, давайте відверто скажемо, позиція була своя, така плюс-мінус стала. Тобто я пам'ятаю його заяви, я пам'ятаю його не голосування за ті чи інші рішення, то він якось, якщо сьогодні не голосує, то через тиждень або через два приблизно так само за це рішення не голосує. Тобто не було такого, знаєте, флюгерства такого, ну я не знаю. Ну правильно, а кому ж потрібні, я ж в минулій передачі говорив, такі вже надто білі-білі ворони то. А? Ну, дивіться, тут передусім треба почати з того, що Разумков все ж таки на сьогодні є головою Верховної Ради України. Так. Він не є головою фракції «Слуга народу», тому для мене дуже дивно виглядають якісь заяви з боку його колишніх однопартійців, в тому, що він там щось відхилився від лінії партії там, і так далі. Ну, той батл, який в них був там з Арахамією і так далі. Арахамія виглядав там дуже блідно насправді, тому що те, що вони йому там делегували це повноваження, так за нього голосували в тому числі представники багатьох опозиційних фракцій, так, да, або депутатських абсолютно. Якихось груп. Те, що він зайняв таку позицію, по-різному можна до нього ставитися, але мені здається, що вона була правильна. Тому що при наявності такої монобільшості тотально ігнорувати права опозиції – це шлях в нікуди. Він, принаймні, я не кажу, що він підігрував опозиції. Цього не було насправді. Але він, принаймні, давав їм можливість, хоча в межах того регламенту, який є, ну, на щось, на якесь своє представлення. Це не дуже допомогло їм, до речі, да? Бо всього три закони, які подавала опозиція, за весь період стали там, ну, законами. Да? Законопроекти стали всього, три так, всього. Так, да? Всього три. А інші всі або відкидали, або «Слуги народу» просто їх брали. Міняли шапку, переписували під себе і подавали від себе. Просто з огляду на таку позицію, ви правильно абсолютно сказали, це я колись передачу проводив на своєму ютуб-каналі з секретарем Київради паном Бондаренком, і я казав, за вас проголосували двічі. Одного разу за вас проголосували, як за, ну, були кандидатом, стали ви депутатом Київради. Це певні виборці, заточені на певну політичну силу, і ядро цієї політичної сили, а вже коли за вас голосували як за секретаря Київради, заступника київського міського голови, тут вже голосувала Київрада. Тут ви вже не можете туди дивитися або сюди, ви маєте отак уже дивитися. А логіка така ж сама. Тому що Київрада – це місцевий парламент, абсолютно. А це парламент загальнодержавний. Абсолютно. На ньому навіть більша десь відповідальність, тому що ну, він взагалі про всю країну повинен думати. Те, що його за нього там голосували, ви праві, абсолютно. Да. Те, що його парламент там голосував. Зневажливо там деякі представники «Слуги народу» почали називати легістом, що він, типу, ось до процедури має таке, знаєте, прям прискіпливе. Так давно пора. Так, слухайте, ну це, ну цим ображати. Краще, вибачте, на слові до процедури да. має мати отаке претензії, виставлення, да? ніж по 18 разів Івана Івановича закликати з кулуарів підходити і проголосувати. Ну, да, ну це треба, знаєте, ну мати великий розум, щоб в цьому звинуватити людину. Тому тут питання трошки в іншому. Все ж таки, знаєте, мені здається, що він незручний став тим, що оця його окрема позиція, ага. вона є важливою, судячи з усього, для певної кількості депутатів. В тому числі «Слуги народу». І Офіс президента боїться, що… Так, почекайте, окрема позиція – це нормальне явище. Просто яка ж позиція саме? В них інша логіка. Пан Шишкін, перший генеральний дивіться, прокурор, в них інша України, логіка. Він коли був свого часу, потім вже суддею Конституційного суду, в нього за каденцію 18 чи навіть більше було окремих думок.
Ну, в них інша логіка трохи. Вони вважають, я веду, що якщо... людині має бути окрема думка. Вони вважають, що якщо ми всі разом прийшли і ми всі винні одній людині, це президент, скажімо, да, там Зеленський, то ми повинні все робити так, як він каже. Хоча тут, знов-таки, не в плані там компліменту Разумкову, але я чудово пам'ятаю виборчу кампанію і бачив, скільки він робив, бо він був спікером тоді, спікером в плані говорити. Скільки він виграв, там... скільки він виходив, скільки він, в принципі, подавав позицію, дуже таку, знаєте, дивну часто, але він її міг якби артикулювати нормально. То за великим рахунком, значний відсоток голосів, які був відданий за «Слугу народу», і в тому числі за президента Зеленського, там є достатньо багато заслуги Разумкова. От чисто в такому людському навіть плані. Половина. Ну, в людському такому плані. Скажемо, да, там просто ні, там є багато інших претендентів тепер на половину. Далі. От я розумію, оце от засідання, і він там по відео, і, ну, відео це зрозуміло, це ж не присутність. І от то почалося, так, от, якби перспектива, що його там відставку відправлять, і буде ніби пан Стефанчук, а кому ж якби ще. Ну, добре, далі. Яке майбутнє далі політичне у пана Разумкова? Ну, я думаю, що в нього непогане майбутнє, але тут залежить від того, з яким... Президенти підемо. Дивіться, з яким формулюванням його відправлять відставку. А це має значення? Ну, звичайно. Мені зараз, от, знаєте, чесно, з точки зору чисто як політехнолога і політолога... Давайте. Цікаво просто, якщо це відбудеться, які будуть аргументи. Угу. Ну, що буде от подано в якості причини головної, чому ми міняємо Разумкова? От, ну це ж треба буде якось подати. Я суто з практики. Коли людина йде з якоїсь там, наприклад, там роботи за згодою сторін, ви вважаєте це за згодою сторін завжди? Ні, ну як правило, ми розуміємо історію, звичайно. Але це принаймні можливість зберегти обличчя. Це воно то от так. Питання як, в тому, як керівництво, так і людині, тут, до речі. Так. Сам він не вийде і не скаже, що я вирішив там, чи я втомився, чи я от вважаю, ну, неправильним перебувати на посаді, бо в мене окрема думка. Так можна було б зробити, можна. Це б виглядало красиво. Але йому немає сенсу це робити. Я теж не можу зрозуміти, яка підстава. Яка буде дійсно? Підстава? Яка підстава? От мені цікаво, яка? Описати, вибачте, на слові, що людина вже скаже, що він до норм? Дивіться. Що він запроданець олігархам, що його олігархи купили, чи ще якісь там речі. Купили. Так, докази, факти. Ну, а він і звернувся і сказав, наведіть, будь ласка, перевірте, хто кому що там пропонував і так далі. Олігархи всі підвіли. Це неважливо. Ні, це ж неважливо. Навіть якщо і прізвище олігарха пролунає, він просто прибіг наступного дня і все от розклав, що да, дійсно, я його купив і ще й суму назвав. Ну це ж, блін, дебілізм. От ми це розуміємо, але якось, купили. Якщо вони на це підуть, їм треба буде якусь причину подати. Так. І от в залежності від цієї причини... А хтось може за цю причину зачепитися і розкручувати цю причину, розумієте? В тому числі і Разумков. Якщо його знімуть взагалі по безпреділу, як то кажуть, а скоріш за все так і буде. Так. Тобто якусь дурню вигадують там, ще скажуть, що він регламент порушував, і ото по скайпу чи по чому включався, значить, на засідання цієї там погоджувальної, скажімо, ради. Хоча я вже бачив коментарі професійних юристів, саме професійних, вони сказали, що це смішно виглядає і немає там порушення, тому що, в принципі, в нас є навіть така процедура, як електронний підпис, і, в принципі, він спокійно може цим користуватися, і те, що воно окремо не внесено в регламент, не означає, що воно не може бути на практиці. Ні, ну якщо не внесено окремо, значить, в принципі, є люфт. Тим паче, дивіться, якщо воно це було прописано і забороняло таке, да, це одна справа. Да. Воно а не все, забороняє. Що не, тим паче, що, не дивіться, не у Стефанчука і Офісу Президента є ж така рожева мрія – перевести майже всі засідання Верховної так, Ради онлайн, чисто так. В онлайн. Тому що тоді взагалі елементарно можна буде приймати будь-які рішення. Так от якщо це буде… Тоді треба зміни до регламенту все одно вносити. Дивіться, якщо це буде… Бо там прописано, що в приміщенні Верховної Ради мають ухвалювати. Ну, якось щось там внесуть. Але якщо це буде по безпреділу, і тут же залежить від того, що він далі хоче. Він реально може стати тим центром. Він же залишиться депутатом. Звичайно. Ми ж про це не повинні забувати. Це він точно. Може стати тим центром, який акумулює довкола в себе всіх незадоволених, в тому числі і в «Слузі народу». Які зрозуміють, що, ну дивіться, до нас ставляться, вибачте, як до сміття. А, до речі, президент Зеленський це показав. А, до речі, незадоволений в «Слузі народу», очевидно, набагато їх дуже більше, багато. Ніж якби на поверхні їх це дуже все багато. Виглядає, правда? І рано чи пізно для них якісь стимули у вигляді кнута і пряника. Ну, давайте так це назвемо. Ну, да? Про що говорять журналісти, колеги, пишуть, називають суми там, і так далі. Але хай доведуть, дійсно. Да? От, то, рано чи пізно вони для них можуть стати не такими важливими, як просто взагалі своє елементарне виживання, політичне або навіть і фізичне. І в цьому плані ми знаємо історію про того ж Януковича, який вважав, що він тримає повністю парламент в кулаці. Пам'ятаєте, і чим це закінчилося? Дивіться, пам'ятаєте свого часу, тут от просто підв'язують іще пана Кличка під цю всю історію. Пам'ятаєте, свого часу теж була ніби, я ж там свідком то не був, але пишуть і кажуть,
домовленість між паном Порошенком і паном Кличком. Тут підтримка йде його як кандидата в президенти, тут пана Кличка йде підтримка як кандидата в київські міські голови. І тут от зараз пишуть про те, що це може бути якийсь такий дует, да, Разумков і Кличко. Разумкова, якщо відставлять, він буде такий, ну як же ж правильніше сказати, він не буде ображений, він буде просто злитий, злитий, отак правильно. А пана Кличка, теж я читаю інформацію, що все ж таки злити то хочуть з голови Київської міської державної адміністрації. Ну, знаєте, злити це не значить послабити, це навпаки, можна підсилитись. Просто певний час така передишечка маленечка, а потім підсилюється людина. Це вже з огляду на те, що в неї всередині. Ну, так от, якщо такі злиті хлопці недурні зберуться і щось на двох, то це може бути серйозна штука, розумієте? А в якості ментора до них прийде одна людина, нещодавно відставлена з посади, яка знімає гарне відео з квітами, ну це може бути дуже весела історія. Да? Людина, яка контролювала весь силовий блок, ну я Авакова маю на увазі, я розумію, так. Да, ну, для наших глядачів, так. То взагалі може бути дуже це гарна буде... картинка. До речі, серйозна штука. До речі, ця людина завжди була свідомим прихильником, і про це говорила, переходу України більше на парламентську форму правління. Ну, от, зі збереженням посади президента, але з максимально зміненими якимись повноваженнями. І тут от картинка дійсно у вигляді тріумвірата, бо по Кличко працюють, але поки що все, що вони роблять, воно йому більше в плюс іде. Тому ймовірність, я, до речі, читав останнє інтерв'ю його з братом, дуже характерне і дуже показове, тому що там його молодший брат, по суті, сказав, що в нього також можуть в будь-який момент з'явитися серйозні політичні амбіції. Ну, причому це прямо було сказано, а там людина дуже підготовлена. Людина, яка і викладає, ну, вибачте, в Гарвард просто так не кличуть, викладати звичайно. За якісь там заслуги. Звичайно. Тому, то, знаєте, історія може бути дуже цікава в плані от всіх тих злитих, відставлених. Причому ми ж бачимо, що і по Разумкову, і по Кличку при ну, різному ставленні до них, але в основному використовуються методи, які, ну, м'яко кажучи, не дуже є законні. Я в контексті розділення, наприклад, посад в Києві. Да? Я не кажу зараз про якісь корупційні там моменти, це одна історія. Ну, таке розділення, ну, воно буде виглядати дуже дивно. І це треба знов-таки буде пояснити. Але пояснити киянам. Да? Пояснити, що ми вам будемо присилати нукера якогось там згори призначати. Ну, мені щось здається, що так, навіть ті, які не дуже люблять Кличка, вони задумаються. Ну, да, так, у цій ситуації. Розумієте, яка штука. Оці всі обшуки, оці всі зловживання, купа там всього, звичайно, є. І пан Бахматов, колишній радник пана Кличка, створив оцей офіс трансформації. Там такого багато чого цікавого можна дізнатися. Я з паном Бахматовим не так давно спілкувався. Багато чого він цікавого мені не розповідав. Причому, ну я не знаю, яка людина поставить під сумнів його, так би мовити, очевидність його слів або правдивість, коли він був між першим і другим, так? Ну, по суті, був між першим заступником і самим Кличком, він десь так посередині був. Тобто він наближений був навіть туди вище. Але як одне можна підв'язати під інше? От давайте ми там купу зловживань зараз познаходимо, і це обов'язково треба іншу людину ставити на голову КМДА. Ну, да, не питання, а інша людина, вона як? Да? І чим вона буде займатися? Чим вона буде займатися? Тому, знаєте, мені здається, до чого зараз... тут одне до іншого, як би, да. Мені здається, що ми зараз на порозі дуже, знаєте, такої цікавої осені політичної. Причому вона буде не в одній якійсь там сфері, в одній якійсь там сфері, вона буде дуже-дуже така багатовекторна. І от чи вистачить у влади, давайте відверто говорити, сили втримати цю багатовекторність і не розбалансувати там країну по повній програмі, ну це питання. Дивіться, пана Авакова ж, очевидно, так само ж злили, ну змусили. Ну, в трошки такий більш ну, пан Авакова, пан Авакова, красивий так. спосіб, да. І от така от ситуація, ну, такого подібного штибу люди, як практика свідчить, вони якби нічого взагалі не забувають. Тобто до кінця життя вони таких речей зливів не забувають. Ну, я просто знаю, про що кажу. Ну, він зараз, мабуть, я багатьох десь, таких знаю, десь сидить, які п'є, що він до там... останнього дня не забудуть якісь такі да. фішки, які накинуті були, знаєте, з неба, як кажуть, взяті, аби накинути. І людина мудра, вона робить певну паузу, а потім стріляє вже, як кажуть, в десятку. Ну, це ж може таке бути, може. І отут от би на місці, якщо таке відбудеться, оце ви правильно сказали, три таких фігури, то це, а з огляду, знову ж таки, і на соціальну складову зараз опалювальний сезон. От зараз, от з точки зору, от, знаєте, злету такого, да,
зараз, очевидно, кращого моменту і годі, як кажуть, і вигадувати, правда? Ну, саме через це влада приймає багато рішень, які спрямовані на можливий локдаун, на можливий карантин, на можливу якусь економію. Це якось от розділяє. Да, на історії, які, на історії з якимись там тарифами. Ну, але повертаємося до того, про що ми з вами говорили. 2 тижні горизонт прогнозування. Ну так. Да, у них 2 тижні можуть бути розписані, і вони можуть вважати, що в них все під контролем, вони все повністю ну, там да, прописали, третій, а почнеться третій, четвертий, п'ятий, вони реально не будуть знати, що так, робити. Так, дуже коротко, і наступного гостя буду запрошувати. Андрія Богдана хочуть призначити главою апарату Верховної Ради. Ну, я цю інформацію, зранку чув, вона була відверто злита так, в плані більше десь там потролити і може навіть десь в мінус зіграти Разумкову. Тому що, знов-таки, от представте, хтось візьме цю роздруківку там з якоїсь помінного телеграм-каналу і занесе в президенту в Сполучених Штатах. Скаже, от дивіться, бачите, цей Разумков хоче Богдана собі взяти, а Богдан на вас там розказував якісь погані речі в інтерв'ю. Ну, я б на місці президента Сполучених Штатів зателефонував би пану Разумкову і запитав би, ти хочеш? Він би сказав би, ні, все ясно, або хочу. Ні, ну президент зараз Разумковим так, він зараз так особливо з ним не спілкується, хоча всі кажуть, що очікують саме на приїзд президента Зеленського додому, і саме він буде приймати остаточне рішення по Разумкову. Будемо дивитися. Я тисну вам руку, пане Ігорю, щиро дякую, що приходите. Політичний експерт Ігор Рейтерович був нашим гостем. Шановні друзі, це програма «Від першої особи». Мене звати Сергій Дойко, це телеканал «Еко-ТВ». Ми продовжуємо.